Співробітники обласної ветеринарної міліції спільно з працівниками Бережанського райвідділу внутрішніх справ виявили цех з переробки молока та виготовлення сирів, який працював без дозвільних на те документів. Одному із сіл Бережанського району приватне підприємство з виготовлення популярних сортів сирної продукції розгорнув місцевий житель. Документи на ведення підприємницької діяльності, щоправда, у чоловіка були. І робочі руки найняв без порушень. А те, що сулгуні та бринза повинні проходити кількаступеневий рівень контролю, аби у результаті до покупця надходив якісний товар, бізнесмен, вочевидь, вирішив упустити. Зайва морока, зайві клопоти. Навіщо? Коли в сусідній області знайшлися реалізатори, котрі згодні були брати продукцію без якісних посвідчень та маркувань. Даний цех працював без експлуатаційних дозволів із сторони ветеринарної медицини, державного контролю ветеринарної медицини. Директора даного підприємства притягнуто працівниками ветеринарної міліції до адміністративної відповідальності за порушення статті 107 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Під час перевірки підприємець так і не зумів надати співробітникам ветеринарної міліції та райвідділу внутрішніх справ відповідних документів, які б засвідчували, що сировина, яку він переробляє, та готова продукція безпечні для споживання. На підприємстві також не працював ветеринарний лікар, котрий мав би контролювати якість молока, з якого виготовляють сири, адже сировину збирають у селян з навколишніх сіл, і хто зна, що потрапляє у бідони. Готовий товар теж мав би проходити жорсткий контроль, та цього не робилося. Міліціонери з обігу вилучили понад 100 кілограмів сиру, який буде утилізовано. За порушення вимог ведення господарської діяльності директора даного підприємства буде додатково притягнуто працівниками Бережанського районного відділу міліції до адміністративної відповідальності за порушення вимог статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає штраф у вигляді від 20 до 100 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Дана подія внесена до єдиного обліку.